Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про роботу Палацу студентів у Дніпрі. У нас в гостях директорка цього закладу Оксана Рудковська. Оксана Рудковська, директорка Палацу студентів у Дніпрі. Освіта – ДНУ імені Олеся Гончара. За фахом – філологиня. В Палаці студентів працює понад 20 років. Керівниця студії сучасного вокалу «Мрія». Режисерка та ведуча Міжнародного фестивалю театрів «Рампа». Фестів «Чарівна книжка», «Студентська весна», «Театральна сесія», «Турнір з пауерліфтингу». Заміжня, має сина. Хобі – подорожі. Оксана, я радий вітати вас в нашій студії. Власне, ви у нас тут удруге, вже давно не бачилися в такому форматі. Я думаю, є про що поговорити. Звичайно. Тим більше у цьому році Палацу студентів, саме як установі, як закладу, виповнюється 70 років. Але сама будівля є набагато старшою, вона є знаковою для нашого міста. От для наших глядачів, от можете розказати її історію, як вона була створена, власне, до 50-х років, можливо, історію Палацу студентів, Палацу Потьомкіна. Я буду дуже коротко про це говорити, тому що насамперед історія дуже цікава, дуже повчальна, тому що сам палац було побудовано на честь Катерини II князем Григорієм Потьомкіним у 1789 році. Історики сперечаються, чи на 2 роки пізніше це було побудовано, чи на 2 роки раніше, але не є суть. Справа в тому, що за роки його існування сам палац переходив з одного стану в інший. Це був і гірниче училище, і музей давності, і це був палац, який потім став першим корпусом нашого Катеринославського університету. До речі, сама Катерина хотіла, щоб в нашому місті був університет, і саме у 1918 році Катеринославський університет оселився саме у цій будівлі. Ну, 100 років почекали, так, можна сказати. Так, 100 років почекали, і так сталося. Але там був і санаторій у 30-х роках 20-го століття. Ну, а після Другої світової війни його відновили, і вперше в історії у колишньому Радянському Союзі він став палацем студентів. Це була перша така знакова подія, коли саме для студентства було створено палац. От, до речі, хотів вас запитати у цьому зв'язку. Ну, відомо, що у роки Другої світової війни палац дуже так постраждав, в нього потрапив артилерійський снаряд, так, який фактично знищив багато чого було всередині. А от чому саме студенти? Це пов'язано, як вважаєте, ваша особиста думка? Ви вважаєте, що це пов'язано було з бажанням Катерини? Чи, можливо, чим керувалися у 50-му році? Ви знаєте, мені здається, що наше місто, воно само по собі студентське. Дуже багато вищих навчальних закладів. І мені здається, цей палац дійсно був для студентства перебудований, тому що дуже багато є людей, які згадують свою молодість. Вони кажуть, ми у цьому палаці стільки часу провели, ми там були різні заходи. І я хочу вам сказати, що зараз, до 70-річчя, ми потрапили до архівів, причому до закритих архівів. І наші співробітники зараз з'ясовують взагалі історію з 52-го року. Вони афіші вже перефотографували, вони там дістають документи. Тобто ми б хотіли дізнатися щось нове, того ще, чого не знали донині. І тому ми викладаємо на наших сторінках у соцмережах ті цікаві сторінки історії, які ми знаходимо в архівах. А, тобто це публічна інформація, так, чесно кажучи, я про це не чув, що вперше. Так. От ми вже були, двічі вже були наші співробітники, це разом з історичним факультетом нашого університету. Ми створили ось таку цікаву колаборацію для того, щоб, по-перше, зацікавити студентів, по-друге, згадати щось таке, чого ми ще не знаємо, знайти, і, по-третє, відновити якісь часточки історії, які, на жаль, були втрачені, тому що,
останні роки, звичайно, ми намагаємося, як кажуть, фільмувати все. А що стосується саме 50-х, 60-х років, ну там така трошечки біла пляма. І ми хочемо її зараз так закрасити, зафарбувати і знайти те, що буде цікаве і студентам, і взагалі містянам, які у нас живуть поруч. От, Оксано, ми з вами поговорили так коротко про історію Палацу студентів, так, фактично за майже два століття, трохи менше. Це дуже маленька історія. Ну, зрозуміло, це, як то кажуть, на тому ж історичному факультеті ведення в спеціальність, що називається. Да, Оксано, я хотів запитати, власне, про історію, щоб ми підійшли вже до сьогоднішнього дня і поговорили більше саме про сьогодення. От ви сказали, що 50-ті, 60-ті роки – це така, ну, біла пляма, можливо, не біла, але мало що відомо. Дуже мало відомо, так. Так, Оксано, а от за ці 70 років історія Потьомкінського палацу саме як палацу студентів, от якою вона була, що цікавого відбувалося за ці часи, як змінювався палац? Ну, ви знаєте, головне, що відбувалося і раніше, і зараз, це дух студентства. От головний, головна особа – це студент. Людина, яка приходить, яка за роки свого навчання в університеті, вона не тільки отримує спеціальність історика, чи математика, чи фізика, вона ще й отримує мистецьку освіту. Тому що за 3-4-5 років, скільки у нас студенти перебувають, вони стають іншими, вони стають кращими. Тому що вони, ну, по-перше, починають щось читати. Тому що у кожному колективі, от, наприклад, у театрі «Маски», коли вони ставлять якийсь спектакль, якусь виставу, то Ігор Якович намагається не просто прочитати текст, а ще й дати можливість щось дізнатися, щоб була якась історія, як у справжньому театральному виші. До речі, за цей час я теж закінчила ще один виш, це Київський національний університет культури і мистецтв. І я хочу вам сказати, що студент завжди залишається студентом. Якщо його не зацікавити, то він не буде нічого, як кажуть, намагатися пізнати. Йому потрібно дати якусь наживку для того, щоб він її ковтнув і потім щось робив. І тому саме у Палаці студентів наші колективи, наші заходи, які дуже багато, ми намагаємося зробити так, щоб вони були сучасними, але ще й повчальними, щоб вони виховували, давали можливість стати освітніми людьми, мистецькими людьми, і щоб дійсно кожен виходив і знав не тільки якісь там, я не знаю, речі, там, тік-ток і ще щось таке, а ще і історичні, можливо, якихось відомості, які ми саме в університеті і у палаці йому можемо надати. Оксано, стосовно історичних відомостей, от, ну, ми з вами проговорили, що будівля палацу є дійсно історичною, от, і вона є пам'яткою архітектури національного значення. Тобто таких об'єктів у нас у місті не так і багато. Власне, я хотів би поговорити не про роботу колективів зараз, про них ми трохи так пізніше поговоримо. Так, а власне про саму будівлю. От пам'ятка архітектури національного значення. Що це означає з точки зору законодавства? З точки зору законодавства, це означає, що жодний гвіздок ми не можемо вбити, щоб він не, як кажуть, був доречним до саме цієї будівлі. Справа в тому, що ми дуже багато років намагаємося зробити проєктну документацію для того, щоб розпочати ремонтні роботи. Без цієї проєктної документації ми не можемо взагалі йти далі. Так, вона дуже дорого коштує, але є іще одна проблема, з якою ми спіткнулися з Надією Лиштовою, тим, що дуже мало спеціалістів, які знаються на історичних будівлях, які знаються, як з цим працювати, як взагалі підходити до тих стін, до тих підвалів, до тих цеглинок, взагалі до цієї пам'ятки історії. У нас цькують за ті сходинки, які від стильного, да, стильної сторони. Але я хочу ще раз зазначити, вони не мають історичного значення. Я розумію, що їх потрібно ремонтувати, але коли ми спускаємося у підвал палацу, і там є цеглини 1789 року, і вони добре, в доброму стані, а ось ці, які були добудовані у 1952-му для такого більш величного вигляду, на жаль, вони зараз не в дуже гарному стані. Вони як така губка і дуже погано, як кажуть, впливають ці наші там негаразди там погодні на ці сходинки. Але вони стали якоюсь такою, значить, частиною такого
простору, і там проходять і заходи, там і фотосесії проходять. І я, подорожуючи Україною, хочу вам сказати, я була от нещодавно у Львові у Потоцьких. У нас не набагато гірше, ніж у Потоцьких, там ці сходинки. Тому я розумію, що це, як кажуть, не дуже гарна відповідь, але ми намагаємося, щоб палац не гіршав, щоб ми робимо там якісь певні поточні ремонти, але так, щоб вони були, як кажуть, за тими правилами, які нам диктує національна пам'ятка архітектури. Навіть ми не можемо пофарбувати стіни в інший колір, тому що це зазначено в технічному паспорті, який є у нашій будівлі. Кілька років тому він зроблений був за допомогою Вадима Вікторовича Стукала, колишнього директора. І ми намагаємося дійсно підтримувати нашу будівлю хоча б в тому стані, в якому вона зараз є. Це дуже важко, тому що 7 тисяч квадратних метрів, їх потрібно прибрати, їх потрібно, як кажуть, влаштувати, а штат палацу, на жаль, не дуже великий. І тому ми намагаємося цю пам'ятку зберегти і не дати їй стати гіршою. І ось це мені хочеться наголосити, тому що наша пам'ятка, і ми її кохаємо, ми намагаємося робити все, щоб вона залишалася. Ну, до речі, давайте, якщо ми торкнулись питання цих сходинок, так. Можливо, нас дивляться, до речі, не тільки в Дніпрі, можливо, не кожен знає про цей палац, власне, ну, з мешканців міста, з мешканців області, тобто з мешканців міста, я думаю, що таких немає. От давайте про ці сходи так трохи поговоримо, щоб просто ми проговорили, щоб люди розуміли. Наскільки я розумію, вони були створені саме під час тієї реконструкції, відновлення. У 1952 році. Я хочу вам сказати, що у нас є цікава книга 1949 року, де є фотозйомка, як виглядав палац після Великої Вітчизняної Другої світової війни. Взагалі, як він відновлювався потім, але там дійсно немає цих сходинок. Там дійсно це добудова, і ну, кому буде цікаво, ми викладаємо періодично цю книгу, як ми там зацифрували, і так, щоб можна було її подивитися і спеціалістам, і просто охочим громадянам. Тому що ці сходинки, вони, як кажуть, як більмо в глазу. Тому що кожен, хто приходить, ось палац розвалюється. Мені здається, що в нас більше, як кажуть, проблема з тими тріщинами, які в нас існують, чим з цими сходами. Тому що тріщини, вони впливають на палац. Там у галереї Гетьманів в нас така є, там іще. І ці сходинки, вони ну, зараз такі, знаєте, як кажуть, місцева достопримічательність. І хай ходять, фотографуються, але вони дійсно не становлять тієї історичної цінності, як сам палац. І тому ми намагаємося, як кажуть, коли в шутку, коли просто там серйозно сказати, шановні, всі хочуть, як кажуть, допомогти. Але прийдіть до нас на екскурсії, заплатіть кошти, щоб це пішло на рахунок університету, і щоб ми могли зробити якусь кімнату, відновити її і підтримувати у тому стані, у якому вона потрібна отримуватися. Так, і щоб завершити цей блок, Оксана, я уточнити, тобто зараз питання реконструкції палацу, реставрації, от воно існує. Так, воно існує. Вплоть до Офісу Президента ми написали листи, у нас були не тільки листування, а ще й спілкування. І я просто, знаєте, не хочу, як кажуть, зараз говорити, щоб поки воно не сталося, але зроблені певні кроки, написані певні листи, проведені переговори за ці 2,5 роки, коли я директоркою. Ну, як кажуть, я не пишаюся цим, я просто кажу, що ми робимо ці кроки, ми не сидимо на місці, ми робимо все для того, щоб палац дійсно отримав велику реконструкцію. Ми намагалися її отримати, але, ще раз кажу, певні програма, проблеми. Програма, яка діє. Ми навіть перемовини вели, але проєктна документація, без неї ми не можемо рушити. І зараз ми і це питання опрацьовуємо. І ми намагаємося і думаю, що все у нас відбудеться. Можливо, не так швидко, як ми цього хотіли, але ці кроки робляться і ми йдемо далі. От з вашої точки зору, до речі, це питання реконструкції палацу, це питання більше бюрократії чи фінансів? Чи це комплексне питання? Мені здається, що це комплексне питання, тому що бюрократична машина, вона завжди була, є і буде. Ну,
ми ж з вами живемо в одній країні, да. Але фінансове питання – це теж дуже велика проблема, тому що я хочу зазначити, що ми – підрозділ університету. Да, хтось закидає, що університет має такий палац, але саме університет, коли у 92-му році стало питання про те, що взагалі він існував, саме університет взяв на себе тягар завершити реконструкцію, і далі потім іти і отримувати і штат, і колективи, і взагалі співробітників, які будуть отримувати цю будівлю. І зараз, незважаючи на ті труднощі, які у нас в університеті існують там з фінансуванням, тому що виділяються кошти тільки на навчання, а ось на ні на реконструкцію, ні на які інші там мотиви, коштів не виділяється. І університет власним коштом, який він заробляє, дякую університету, він отримає наш палац. І за це от величезне дякуємо, тому що ми намагаємося, як кажуть, своєю роботою робити все, щоб університет був в лідерах не тільки у навчанні, а ще й у культурно-мистецькій освіті. Ну і зовсім останнє питання так. У цьому блоці, оскільки ну, те, що хвилює насправді людей, от скажімо, уявімо таку ситуацію, що пройшли всі ці бюрократичні процедури і дійшли нарешті руки власне до самих робіт, до комплексного ремонту всієї будівлі. От ваша особиста точка зору, який це має бути ремонт? Це ремонт тієї будівлі, якою вона є от зараз, включаючи з тими сходами, про які ми говорили 50-х років, чи можливо з вашої знову ж таки точки зору повернення до того первісного вигляду, яким палац був на наприкінці 18-му, 19-му століття? Ну, мені здається, що такого вигляду він вже не буде мати, ну, на жаль, ніколи. У нас є вже, як кажуть, певні устої, як ми звикли дивитися на палац студентів. І мені здається, якщо зробити деякі кроки задля того, щоб ця будівля зараз там відремонтувалася, там та ж ліпнина, яка 52-го року, чи ті ж сходинки, чи взагалі, як кажуть, підлаштувати і задіяти всі можливості, щоб палац був дійсно палацем, ну, це найперша, як кажуть, спроба взагалі його відновити. І мені здається, що люди звикли до цієї красивої будівлі. Вони там гуляють, приходять до нас. У нас кожного разу, коли є якесь свято, ми робимо фотозону, і всі охочі можуть потрапити до нас. А якщо студенти, то взагалі безкоштовно потрапити, пофотографуватися у цій величній будівлі. І мені здається, що хай вони відремонтують її, там, як кажуть, силами небесними допоможе нам Господь це все зробити, а коштами і системою, яка у нас існує, він стане палацем у тому сенсі, якому ми звикли його бачити. Тому хай він відремонтується і все буде добре. Відремонтують все-таки. Так, Оксано, власне, давайте поговоримо не про будівлі, а більше про людей. От давайте. Ви палац очолюєте з 19-го року, з 2019 року, вже фактично пішов третій рік. Так, так, Оксано, що за цей час було зроблено? Ну, мені хочеться похвалитися, перш за все, тим, що колективи, які у нас існують, незважаючи на пандемію, вони у нас залишаються працювати. Це ж знов-таки дякуючи університету, який отримує наших керівників. У нас дуже багато цікавих особистостей, які допомагають студентам бути освіченими і мистецькими людьми. А ще мені б дуже хотілося сказати про те, що взагалі у нашому палаці є така форма, як екскурсії, які ми зробили незвичайними. Тому що це театралізовані екскурсії. До кожного свята ми намагаємося зробити певну програму. І ці екскурсії, вони змінюються кожного разу. Ми отримали грант від культурної столиці. Ми дякуємо це теж. Це міська програма. Да, це міська програма. До речі, два гранти ми отримали за минулого року. Це музичне сузір'я України. Такий у нас існує фестиваль за підтримки Кучми благодійного фонду Україна. А ще це ці театралізовані екскурсії. Що ми зробили? Нам немає, як кажуть, коштів де взяти, але за допомогою цих програм ми відновили костюми, ми купили пристрої задля того, щоб зацікавити наших
учасників екскурсій, глядачів. Ми купили голограмний пристрій, і історія Мазепи, яку ми відновили в цьому році на нашій екскурсії «Замкова культура Європи», вона була здійснена саме за допомогою голограми. Коли з'являлися ці істоти, і люди, як кажуть, вау, як це цікаво, як це добре. Ну, тому що для того, щоб дивувати, для того, щоб приваблювати, потрібно щось вкладати. Ну, це закон економіки, не я його, як кажуть, вигадала, але мені здається, що чим більше ми вкладаємо, тим більше ми отримуємо. І тому на цих екскурсіях ми намагаємося, ну, по-перше, познайомити з історією будівлі, але ось, наприклад, як до 14 лютого, до Дня закоханих, ми згадуємо про тих ті пари, які у нас були у палаці. Ну, по-перше, це Віра Холодна, яка була у нас, співала на відкритті нашого Катеринославського університету. Це приїжджав до нас Микола ІІ зі своєю Сані, зі своєю імператрицею. Це 1915 рік, так, коли у нас був шпиталь на території нашого палацу. Бачите, скільки всього. У нас є такі певні фотографії, ми привертаємо увагу тих, хто приходить до нас. Ми намагаємося розповісти про ті історії кохання, які дійсно відбувалися саме у нашому палаці. І я хочу сказати, що дуже багато пар, які побралися саме у палаці, з колективів, коли вони разом працюють, разом, як кажуть, проводять свої студентські роки, і потім вони стають дружиною і чоловіком. І це прекрасно, тому що вони пізнають друг друга у цих заходах і на репетиціях, де іноді можна побачити такі дуже цікаві риси характеру, а можливо і не дуже. Тому ми намагаємося кожну екскурсію зробити неповторною. Ну, і я хочу похвалитися, можливо, наші глядачі подивляться. У квітні місяці нам пообіцяли показати сюжет нового каналу «Ревізори на порозі», який знімали саме нашу екскурсію. Вони зателефонували зранку в суботу, сказали, у нас така справа, сказали, що у вас такі екскурсії, що нам потрібно їх зазняти. Ровно за годину ми зібрали. Так, ми перед ефіром про це говорили, да, у цей це день прав. був ще інший захід, ще, власне. Було два заходи, до речі, було це на вокзалі, там до Героїв Крут був захід, а ввечері у нас була вистава іншого театру, який потрапив до нас там. На нашу сцену, а посеред дня, 4,5 години, ми знімали саме екскурсію. Ми показували те, що ми і наші сходи, і наші стелі, це наші студентські роботи, дипломні, до речі, роботи. Ми показували нашу екскурсію, наші наробки, і це стало нам в нагоді, тому що ми з багатьох екскурсій стелі зробили. Стелі, мається на увазі ті картини, які є, так? Так, да, у нас є стелі, які розписані нашими студентами, і зроблено це з історичною, як кажуть, послідовністю, тому що не все можна розмальовувати на стінах палацу, не так, як на сходинках. А це дипломні роботи наших студентів, які залишилися, які тепер прикрашають палац і являються такою родзинкою. І дуже багато відвідувачів. Як це студенти? Так, це дипломна робота студентів, і ми цим пишаємось. Так, Оксано, ви так побіжно згадали стосовно коронавірусу, про це всі згадують, про це всі говорять вже два роки, на жаль, ніяк ми від цього не відійдемо. От я хотів, власне, про це спитати, як сильно змінилася робота Палацу студентів саме через пандемію коронавірусу, ці всі обмеження, онлайн-режими, дистанційні режими? Прошу. Я хочу вам сказати, що незважаючи на те, що у нас була, як кажуть, дуже погана ситуація з дистанційкою, але ми не працювали, як кажуть, у тому режимі, в якому зараз працюємо, тільки ті два місяці, коли у 2020 році нам взагалі заборонили все. Ну, перший локдаун. Потім ми зрозуміли, що 20 осіб на екскурсії, саме екскурсії нам і допомогли. І тому ми їх вигадали безліч, і тому нам було цікаво і шити костюми, і вигадувати ці маршрути, і репетирувати. Багато не можна, а 20 осіб можна. І тому, коли люди йдуть по всьому палацу, 7 тисяч квадратних метрів, шановні, ми можемо, як кажуть, лежачи, пройти той маршрут. І тому кожному не тільки 1,5 метри, а ще й 2 і 2,5. І тому ми ці екскурсії зробили фішкою цих років. Але колективи працювали, і ми зберегли таким чином ці колективи. Ми намагалися
зробити все, щоб кошти поступали на рахунок університету. Ми без цього не можемо, тому що це певні кошти для того, щоб знову ж таки нам існувати якось. І тому ми працювали і працювали і дистанційно, і очно, але все, як кажуть, в межах дозволеного. І ми навіть писали у всіх цих наших об'явах, що за притриманням всіх карантинних заходів. І саме це допомогло нам взагалі творчим людям вижити. І я сподіваюся, що і надалі ми вже знайшли ту стежку, якою ми будемо йти. Ми робили фестивалі, обмежено, але робили. Наприклад, музичне Сузір'я України взагалі завжди було два тури. Взагалі завжди був відбірковий тур, коли він відбувався з відео, а потім ми запрошували 40 осіб. І в цьому році, в 21-му, минулому вже, ми розділили 20 осіб у першій залі, а 20 осіб, які були на академічному вокалі, пішли в іншу залу. Ми все дотримались, все, а фестиваль ми провели. І ось таким чином ми намагаємося зробити все, щоб студенти все ж таки приходили і все ж таки отримували все, що вони хочуть. Тому що дійсно вони кажуть, ми вже не можемо за цим екраном хоч якось дійсно є можливість поспілкуватися. Якщо у нас буває така ситуація, от як зараз, ми вирішили, що всі наші екскурсії ми перенесемо на березень. Чому? Тому що студенти виходять 25 лютого, ну і зараз така ситуація, да, ми не хочемо наражати людей на небезпеку. Але у березні ми зробимо і ту екскурсію, і ту, і ту, і ту, і ту. І заходи, які вже заплановано для наших відвідувачів. Ну, Оксано, у нас буквально 2-3 хвилини лишається. От якщо ми вже почали говорити стосовно екскурсії, вже інші теми ми не встигаємо торкнутись. От хотілося, я так розумію, що вони є тематичними. Так. Так, от власне тематика екскурсій, можливо, якісь приклади. Я скажу, я просто перелічу їх, щоб скоротити час. Романс про палац. Музично-театралізована екскурсія. Замкова культура Європи. Ми показали середньовічні замки Англії, Франції, Італії, Німеччини, наші українські замки. Ще у нас є така екскурсія новорічна, ще у нас є містичний палац. Тобто на кожну, як кажуть, особу, яка хто хоче щось побачити, є у нас певна пропозиція. А є просто екскурсії, коли є майстер-клас з історичного танцю і є просто оглядова екскурсія. Тому на всі смаки приходьте. Так, і власне, щоб завершити цю розмову, ми торкнулись питання коронавірусу. Зрозуміло, у Палаці студентів працюють багато колективів. Чи всі колективи зберіглися? От, чи, можливо, якісь розпалися? Чи є можливість працювати тим, хто хоче працювати у Палаці? От буквально ви правильно сказали, секунд. Що ті, хто хочуть працювати, вони працюють. На жаль, студентів не так багато, як завжди у нас було, але місцеві, так, вони приїжджають. І приїжджають навіть ті, хто з інших міст і з інших сел. Але колективи, у нас зараз працює 8 колективів, їх було трішечки більше, але ну, так сталося, 8, з яких 6 мають звання «Народний аматорський колектив України». Що ж, я бажаю вам успіхів у вашій роботі. Дякую за цю розмову. Нагадаю, дякую. Сьогодні ми спілкувалися з директоркою Палацу студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Оксаною Рудковською. На все добре.